Протягом осінньо-зимового періоду в місті проводиться кронування дерев. Цей процес доволі часто хвилює коростенців. Кронування дерев – це часткове видалення крони або окремих гілок. Періодичність проведення кронування залежить від сезону, санітарного стану та виду дерева. Ця робота проводиться з метою збереження зелених насаджень, продовження їх віку, здоров'я і естетичного вигляду. А ще з метою видалення сухих гілок, які можуть впасти під час зливи і вітру. Кронування дерев є трьох видів. Є формування, є санітарне, є омолоджувальне. Ці всі три види ми проводимо у нашому місці. Найбільше запитань у наших мешканців – це стосовно омолодження та формувальної обрізки. Ми зараз знаходимося на вулиці Івана Франка, де проводилося омолодження, формувальна обрізка і живоплоту, і самих дерев алейних насадженнях. Це кронування проводиться комісія обстежує ці дерева, особливо олені. Да? Ми зараз говоримо про олені насадження. Коли парасель на самому стовбурі досягає 2-3 метрів, що естетично вже не являється правилом і нормою в межах міста. В нас є правила по утриманню зелених насаджень, затверджені Міністерством комунального господарства. Ми діємо згідно цих правил. Обрізання дерев регулює щільність крони і її провітрюваність. Через це гілки менше всихають, між ними не так активно заводяться шкідники. Кронування зелених насаджень стимулює утворення молодих пагонів, підвищує життєдіяльність послаблених і старих дерев. Багато мешканців звертається про те, що ми пошкоджуємо дерева, будуть засихати. Це все є нормально. В олені насадження посаджені ці дерева, які дуже гарно переносять таку сильну обрізку крони. Ми її проводимо, замазуємо самі гілки. В олейних насадженнях ми проводимо саме формування, це більш для естетики самих вулиць. Проводиться омолодження та аварійних дерев. Дерево не завжди являється аварійним повністю. Аварійне – це коли вже є дупло, коли воно повністю засохле, тоді дерево зрізається повністю. Але коли є можливість його врятувати, це провести омолодження. Ми обрізаємо крону, знімаємо так звану парусність у самого дерева, що при поривах вітру вже нема такої великої можливості, що це дерево впаде на будинок там чи на проїжджу частину. Ми знімаємо ці гілки. І дерево ще може функціонувати багато-багато років. Працівниками КВГП проводиться роботи щодо омолодження живоплоту. Регулярна і правильна стрижка живоплоту – дуже важлива умова для того, щоб ця декоративна рослина завжди радувала своєю свіжою і акуратною зовнішністю. Омолодження живоплоту по вулиці Франка ми в цьому році зробили. Це зрізання крони. Залишається до 30% до самої рослини. Як ми всі добре знаємо, в живоплот також садовлять ті рослини, які гарно піддаються формувальній обрізці. Це не значить, що ми формуємо тільки там квадрат чи круг, це стосується і омолодження. По вулиці Франко живоплот вже доволі таки старий, дуже багато було засохлих гілок. Скелетні гілки вже були дуже потужні, що ножницям їх сформувати на потрібному рівні, потрібної форми неможливо було. Ми провели омолодження. Продовж року користенці наші побачать, що вони пустять помолоть, і ми зможемо формувати гарний рівний живоплот. Після кронування зелені насадження мають непривабливий вигляд. Та, як відзначають спеціалісти КВГП, навесні та влітку ця картина виглядатиме по-іншому.